Всім привіт! Вже другий день заглядаю. Не хочу зарікатись, але я сьогодні щаслива. Дуже щаслива. Що ж це воно таке в мене гарне? Хто це в мене тут такий? Може, знаці мені підкажуть, хто такий красивий в мене тут лізе? Пузатий такий. Ну, можна замітити, да? Що там ростик, а тут в надії, що не ростик. Ось такий цимп вирішив мене порадувати. Це саме найменший в моїй колекції, був купований в березні місяці цього року. Дуже великі надії. Дякую за перегляд. До зустрічі.